Якщо коротко, то рівень фінансування дорожньої галузі, яка займається, опікується якраз дорогами загального користування, він, особливо останні роки, знаходиться на рівні до 10% від мінімальної потреби. Така ситуація по всій Україні, тому що фінансування, яке направляється з державного бюджету на експлуатаційне утримання, в першу чергу, доріг. А чому в першу чергу на експлуатаційне утримання? Тому що перше завдання наше – це безперешкодний і безпечний рух автотранспорту. Да, мережа доріг сьогодні зруйнована, але все рівно першочергове, що ми робимо і що ми зобов'язані робити – це безпека руху в аварійно-небезпечних місцях, місцях концентрації ДТП. Це першочергово туди направляються кошти, які ми сьогодні маємо, а потім вже йдуть питання капітальних ремонтів, реконструкції, чи розвитку мережі, чи будівництва якихось інших об'єктів. І от в цілому цей рівень до 10%, я ще раз кажу, від мінімальної потреби. І особливо складна ситуація на сьогодні, якраз у 2014 році, особливо для Одеської області, тому що обсяги автоперевезень, вантажопотоки, які здійснюються в державі, де ми кажемо, що ми транзитна країна і так далі. Морські порти, все це ми бачимо, скільки зерновозів, скільки великовагових, особливо автомобілів, саме їдуть сюди до нас в Одеську область, проїжджають через Одеську область. І десь цей рік чим важкий, тому що в плані фінансування у цьому році фінансуються лише роботи з експлуатаційного утримання доріг. Тобто ми не говоримо в цьому році навіть про, я не кажу про капітальний ремонт чи реконструкцію, чи будівництво, навіть роботи з поточного ремонту, вони не фінансуються. Сьогодні це нуль. У нас залишились не профінансовані, але виконані роботи за минулі періоди, і підрядники чекають цих коштів вже по року і два. І експлуатаційне утримання, щоб було розуміння, що це ямковий ремонт, це встановлення чи там ремонт дорожніх знаків, засобів організації руху, бар'єрних металевих огорож, дорожні розмітки, в кінці кінців прибирання смуги відведення від сміття, якого вистачає і так далі. Тобто це те, на що сьогодні, чим ми сьогодні займаємося, тому що з державного бюджету, відповідно до плану асигнувань, який передбачений на автомобільні дороги загального користування Одеської області, більше коштів не передбачено. А насправді мережа доріг потребує капітального ремонту в першу чергу, тому що вони збудовані, як правило, 40, 50, в кращому випадку 30 років тому назад. Одиничні є діляночки доріг, а не дороги, які ремонтувалися в останні 20 років. Вся решта мережа збудована вже 30-40 і більше років тому. Друге, в Одеській області фізично те, що дороги будувалися, як правило, з місцевих матеріалів, тому що одним з основних матеріалів для доріг – це гранітний щебень. Кар'єрів таких на території області немає по сей день. І це все роботи, дороги будувалися з застосуванням вивержених таких порід, вапняків, жорстви і так далі. Це такі перехідні типи покриття, а не капітальні, з яких сьогодні значна частина доріг тоді була збудована, сьогодні ми ту мережу і маємо, які відслужили вже кілька разів свої міжремонтні строки, тому що навіть строк служби асфальтобетонного покриття – це 10 років. Якщо ми кажемо, що дорога збудувалася, той асфальтобетон, який лежився 30-40 чи 50 років, зрозуміло, що це 3-4-5 років він вже відслужив свої. І друге те, що фінансування, яке здійснюється, особливо останні роки, воно надзвичайно обмежене. Ми зараз якби з геометричною прогресією втрачаємо мережу доріг. Ми вже треба, ну, за нашими розрахунками, от ми останній раз, це найменше, що ми нарахували в результаті обстежень доріг, треба
хоча б 6,5 мільярдів гривень на першочергові роботи, я не кажу відремонтувати всю мережу, на першочергові роботи по експлуатаційному утриманню і капітальних ремонтах основних доріг.